Дмитро Деревінський, багаторазовий чемпіон України з веслування на каное, фіналіст чемпіонату світу 2019 року. В'ячеслав Ніколаєв, перший віце-президент Федерації веслування на байдарках та каное у Миколаївській області, заслужений тренер України. Веслуванням займається 6 років. Виховав багатьох чемпіонів різноманітних змагань, зокрема фіналістів Олімпійських ігор. Я вітаю вас у нашій студії. Без 5 хвилин олімпійський чемпіон і людина, яка виховала не одного учасника олімпійських змагань. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада вас бачити в доброму гуморі, у спортивній формі. Сподіваюся, бадьорими і готовими до бесіди, до моїх каверзних запитань. Отже, дивіться, каное – це човник давніх індіанців. Яким чином він прижився на Миколаївщині і чим він так полюбився мешканцям саме нашої області? Ну, город, который с трех сторон окружен водой, это своему Богом суждено, чтобы занимались этим видом спорта. Очень демократичный вид спорта, и лодочка маленькая, такая юркая, на ней очень трудно устоять сначала. Надо, чтобы на ней ее, как бы сказать, оседлать, это надо время потратить, потому что и время, и упорство надо потратить. Но зато, если уже вы научились на этой лодке ездить, это сплошное удовольствие. Потому что это общение с водой, общение с природой. И спортивные результаты у нас ребята хорошие показывают. Это просто очень интересный вид спорта. Так, і не дарма ми запросили і Дмитра до нашої студії, тому що це людина, яка представляє Миколаївщину зараз і є надією нашої області. Дмитре, які найголовніші твої змагання? Чемпіонат світу 2019 року. Поїхали туди вдвічі на дистанції 1000 метрів. Це є олімпійською дистанцією. І як відчуття? Ну, хвилювання. Треба було перевірити себе на таких змаганнях. Ну, будемо тренуватися. Будемо тренуватися, тому що попереду? Попереду ще, ну, в цьому році вже тільки чемпіонати України, але на слідуючий рік ще перенесли Олімпійські ігри, так що треба тренуватися. Треба тренуватися, треба готуватися, треба розраховувати на найвищі бали, на найкращі результати. Є для цього гідні приклади, так? Розкажіть, будь ласка, про те, як зараз почувається цей вид спорту саме у нашій області і про його найяскравіших представників. Наш вид спорту почав розвиватися після воєнних років. Це багато тренерів. Були у нас великі тренери, це Абдовський Вадим Васильович, Лаврентьєв Анатолій Дмитрович, ну, цих вже немає людей. Але їх пам'ятають, да, спортсмени, так. Один з Вадим Васильович, це мій тренер. І я почав десь займатися дуже рано, тому що в мене брати займалися цим видом спорту, привели мене на це. І чим він вам полюбився? Та полюбився природа. Ну, це яскравий вид спорту, дуже гарний, тому що приходиш на воду, це красиво, це сила, це сонце, це вода. І, ну, дуже приємно займатися цим видом спорту. Зараз у нас дуже багато дітей займається видом спорту, не тільки в Миколаєві, а по всій області. На нас він не прихотливий від спорту. Якщо можливо, там є вода 500 метрів, 1000 метрів, вже можна займатися цим видом спорту. У нас займається Дмитро, це вихованець з Первомайської школи веслування. У нас Баштанська школа зараз дуже потужні результати дає. Там, жалко, що в нас Южноукраїнське зараз немає веслування, але було велике веслування. Щербані у нас теж постійно проходять яскраві змагання і дуже багато спортсменів вони дали нам. А в спорту у нас тут багато баз, і в Октябрському, і в Лісках є, на, в районі клубу дві бази, і в Селяних, і в районі наших Слободок є дві бази. Так що займатися цим видом спорту, наголошую, що в нас бази, всі діти займаються безкоштовно. І в нас дуже тренера велика у нас, у них, ну, великий досвід. Добре тренують, і миколаївці знають, і бояться. Багато тренерів. Боятися миколаївців?
конкуренти. Так, на чемпіонаті України буває так. Чим тебе привабив цей вид спорту? Ну, мене в спорт привів старший брат. То він на той час вже виступав на чемпіонатах України. Ну і він захотів, щоб я теж займався цим видом спорту. Але у мене тоді не було вибору. Мене тоді не спрашивали. Які якості виховує цей вид спорту у людині? Ну, пунктуальність виховує, тому що треба кожного дня в 9 годин ранку на тренуванні, без запізнень. Ну, виховує. У літо, взимку. Ми взимку проїжджаємо більше кілометраж робимо, ніж улітку. Тому що у нас базові тренування, в основному, то йде на великий результат. Ми базові тренування у нас взимку. Ми накатуємо кілометраж, накатуємо багато на воді нас знаходимося. А улітку у нас скоростна робота. Так що взимку, і, повірте, 0 градусів, там плюс 5 градусів, ми виходимо на воду і тренуємося на воді. Які вимоги до спортсменів, до ваших вихованців, до дітей і до дорослих? Якими хоче бачити тренер своїх вихованців? Ну, це, по-перше, це здоров'я, що ми повинні знати, щоб у дитини не було ніяких вад. Ну, ми приймаємо усіх. Якщо батьки приходять, говорять, що у дитини є те чи інакше заболівання, ми з цим відносимося як професіонали к цьому. А для великого спорту, так, да, це повинні бути, це і наполегливість велика. І кожен день, Дмитро правильно казав, що це займатися, виходиш на воду, приїжджаєш багато кілометрів. Чи є якісь критерії, за якими людина, дитина чи доросла людина не підходить до занять цим спортом? Я вам навіть не можу сказати, які критерії. Там, добре, нам тоді всі діти є. Всі діти. Якщо є бажання? Так, да, якщо бажання. У мене займаються в групі і дітки, у яких ДЦП є. І там, зараз спасательні жилети є, які на дитину одягаєш, і він спокійно можна тренуватися в ньому. І так що ми приймаємо всіх дітей. Красиво, так, романтично, приємно. А проблеми? Які у вас проблеми? Проблеми, як і в всій країні, мабуть, такі проблеми. Інвентар потім. Діма, які найбільші труднощі, з якими довелося стикнутися? Ну, взимку, коли ми по 2 години на воді, то коліно починає боліти. Ось так. А як ти борешся з цим? Терпиш? Звичайно. Тренування, терпіння, ось така вимогливість до себе. Великим випробуванням став для спортсменів, і не тільки для спортсменів, карантин. Як відбувалися тренування на карантині? На наш вид спорту, щастя це для нас, що ми не знаходимося у залі, ми не контактуємо з людьми. Ну, і під час карантину, його у фазі, яка була така, що ми не тренувалися, а потім ми потихеньку почали по одному, по два чоловіка виходити на воду, щоб не наражати на небезпеку друг друга. І вже тренувалися на воді, пережили. Провели змагання. Да. Ось ми бачимо відеокадри зараз у нас на плазмі, і зараз режисер покаже. Це кадри зі змагань, які відбулися учора. Ось у нас поблизу трудових резервів на Південному Бузі ось таку красу могли побачити і відчути наші спортсмени. А новини вам розповідали про учасників і переможців цих змагань. Побажання для наших глядачів, якщо вони люблять цей вид спорту, колись займалися або колись мріють займатися, з якого і до якого віку можна цим видом спорту присвятити себе? Ну, я звертаюся до всіх миколаївців, приходьте на наш вид спорту, у нас дуже багато баз. Я працюю на базі «Динамо» і запрошую всіх дітей з 8-9 років, що батьки приводьте, це дуже гарний вид спорту, загартовує. Ну, отже, для дітей з 8-9 років, а до дорослих дітей можуть приходити? Діма, до якого віку будеш займатися? Ну, поки не виконаю всі
цілі поставлені. Я бажаю тобі успіху і мрію побачити твоє прізвище серед олімпійських чемпіонів. Дякую. На вже найближчим часом. І дякую вам за приємну бесіду і цікаву.